У зв'язку з ситуацією в країні страх та неспокій стали часткою нашого життя. Як бути, панікувати або ж правда щось робити, про це будемо дізнаватися від Анни Ларіонцевої, практикуючої психологини, коуча. Анечка, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Насправді паніка та усе, що зараз відбувається з нашим суспільством, в нашому місті і взагалі в Україні, так, це все не просто так зумовлено тими обставинами, в яких ми з вами живемо. І, звісно ж, ми усі хотіли би, щоб було інакше, але як вже є, так є. Тому нам потрібно зібратися, згуртуватися і зрозуміти, як себе поводити. Ну і найперше, це, звісно ж, поводити себе якось треба досить таки міцно зараз, так? Да. Здравствуйте. Вы знаете, в связи с тем, что сейчас происходит в нашей стране и во всем мире, да, с тем, что объявили пандемию, что появился коронавирус, очень важно, чтобы просвещение информационное было не только с точки зрения медицины, да, и санитарно-гигиенических, да, правил, которые мы должны соблюдать во время эпидемии всевозможных, но и должно быть просвещение, с моей точки зрения, психологическое, то есть как людей правильно, как людям правильно реагировать в данной ситуации и почему мы чувствуем, да, вот эту тревогу, вот эту нарастающую панику, то есть что с этим делать, и очень много вопросов сейчас поступают, да, куда бежать, надолго это, ненадолго, паниковать, не паниковать, то есть это очень важно, и это тоже стоит, да, делать просвещение этому. Ну, насправді, дивіться, ось той карантин, який зараз об'явлено, він змушує людей відійти від тих звичних справ, які були кожного дня. От збиралися, йшли на роботу, це все теж були стресові ситуації, це не відпочинок. Звісно ж, люди повинні займатися усіма справами, а їх достатньо багато. Вони повинні розуміти, що завтра треба буде щось їсти, платити усі рахунки, за щось жити. Так? І тут така ситуація, коли людей просто ось з нічого, вони жили собі, жили, і тут раз, і така ситуація сталася. Що робити? Дійсно, звісно, це страх. І от з тим страхом треба якось зараз впоратись, і треба знати, знайти себе, і знати, що далі робити. Оце, мабуть, таке от питання, з яким зіштовхуються майже всі. Да, на самом-то деле, почему это происходит? Потому что мы к этому не были готовы. То есть никогда еще такого, ну, за всю там историю, да, современной Украины, ну, не было такого, чтобы поголовно закрывали абсолютно все, вводили такой карантин, который у нас сейчас есть. Поэтому мы проживаем определенного рода кризис. То есть кризис, это идет потеря, да, то есть потеря себя, как специалиста, то есть, да, я не могу пойти на работу, например, то есть я теряю себя как специалиста, я теряю себя, например, как тренера, если я работал в фитнес-центре, например, а тут как бы все сказали в обязательном порядке его закрывать. То есть идет потеря, да, себя как специалиста, вот этой части личности, скажем так. Плюс идет потеря на наши устоявшиеся какие-то, да, моменты, то есть мы, ну, например, привыкли, что мы можем пойти расслабиться, посидеть в кафе. Вот это, да, устоявшийся такой момент был, наша точка опоры, например, да, где мы могли расслабиться, отдохнуть. Сейчас этой точки опоры нет, ее тоже закрыли. Да, для девочек, женщин точкой опоры служил шопинг, пойти вместе по магазинам, да, расслабиться, тоже отдохнуть. Сейчас этой точки опоры тоже нет, мы ее тоже потеряли. Ну, Анечка, знаете, о чем мені подобається, це коли з'являються такі от жарти. І в мережах ми зараз бачимо, що, ну, от закриють там салони краси, там чи фітнес-клуби, побачимо, що буде там за 2-3 тижні з нашими людьми, з нашими жінками. Тобто, ну, такі от жартівливі форми. Мені здається, що це дуже добре, бо люди таким чином можуть розрядитись і подивитись на ситуацію з іншого боку. Насправді, нічого такого, ну, якщо ви, наприклад, захворіли, то що робити? Ну, треба просто діяти, треба лікуватися, треба робити все можливе, щоб не наражати на небезпеку, конечно, інших, да, і вилікуватись, достойно пройти той період. Звісно, це страшно, це неймовірно страшно, коли ти розумієш, що хтось біля тебе захворів, чи ти сам захворів. Коли ти дивишся на ситуацію там в Італії, там, чи в Китаї, чи десь так по світу, коли ти дивишся, як люди вмирають, то, ну, просто це зрозуміти, ми не можемо це зрозуміти.
І насправді, коли ми себе поставимо на їхнє місце, то просто якийсь жах. І дуже часто ми зараз зустрічаємо випадки, коли люди просто ні з того потрапляють до лікарень з високим тиском, наприклад, так, з якимись розладами нервовими. Це все є. І тут треба себе якось зібрати. От що ви рекомендуєте? Що треба робити? Саме перше важливе правило – це зробити собі інформаційний карантин. Тобто, якщо у нас вже є цей карантин, да, ще чуть більше тижня він буде длитися офіційно, да, то зробити собі ще інформаційний все-таки карантин. Тобто, якщо дуже важливо тримати руку на пульсі, тримайте. Але це не значить, що ми робимо смислом своєї життя, з утра да, проснулися і одразу хватаємося за телефон, біжимо до комп'ютеру, це ж звичка. І читаємо, звісно, від цієї привички стоїть немножко как бы, уходити і себе вот, держати в їжових рукавицях. Якщо, ну, все-таки дуже важливо отримати інформацію, я би рекомендувала, як друге таке правило, знайдіть свій істочник. Не треба читати абсолютно все підряд. Вот, всю новостну ленту там, в соцсетях, да, і на себе це приміряти. Тобто знайдіть істочник, якому ви дійсно довіряєте. Може бути, це ваш личний там, сімейний врач. Може, це сайт МОЗ, которые официальные какие-то, да, рекомендации тоже кидают. Вот один какой-то источник, и просматриваете его там один-два раза в день всего лишь, да, то есть и не отходим полностью, потому что важно держать, да, ну, какое-то понимание. Ну, треба же понимание, розуміти, що, да, яка ситуація в світі чи в країні, так? Да, да. Або так закритися зовсім, а потім прийти, подивитися, що тут відбувається, ще може бути і більший стрес. Конечно, угу. Вы понимаете, у нас у народа так, если мало информации, мы тревожим, ну, тревожимся, начинаем тревожиться, что ж так не дают информации. Если много информации, мы начинаем впадать в панику. То есть у нас две крайности такие. Да, и то, что сейчас мы тревожимся, волнуемся, то, что мы боимся, это нормальное явление, это нормальный процесс. Мы проживаем определенного рода кризис. Кризис, то, что говорила, вот этой потери. Его 5 стадий всего лишь. Это получается у нас отрицание, то, что мы уже проходили, это нас не коснется, там это только будет в Китае. Мы отрицали это. Угу. Вторая стадия – это злость, и кто-то до сих пор на этой стадии сидит. Да, мы злимся теперь, мы злимся на весь мир, мы злимся на китайцев, что это они виноваты во всем. А третья стадия – это торг. І багато вже перейшли на цю стадію, угу. Коли ми починаємо торгуватися. Знаєте, коли людину висаджують, наприклад, яка кашляла десь з маршрутки, то це ж теж одна із стадій виходить. Злость. Просто всі, да, люди, і тоді, коли ми ж теж пам'ятаємо все це ж недавно було, коли люди злилися на тих людей, які вже з підозрою. Приїхали, тобто, да, це не ті люди, які захворіли. Це злоба, це така дуже серйозна стадія. Я би сказала так, що це не сприйняття до такої степені, так? Коли ти, да, іще не знаєш, що з тією людиною, але ти вже злишся на неї. Да, да. То есть злость, торг, когда мы начинаем торговаться, это третья стадия. Уже, ну ладно, я посижу, угу, а что мне за это будет, угу, да, а маски будет мне продают. Маска, не маска. Ну, в общем, да, начинаем торговаться. Четвертая стадия – это депрессия, когда, ну вот все, я вот все плохо, капец, кошмар. И последняя, пятая стадия – это принятие. Вот нам нужно дойти до стадии принятия, что, ну вот прими ты ситуацию, какая есть, и начинай что-то делать. Ань, можно пропустить эти все? И перейти до пятой сразу. Это очень сложно для нашей психики. То есть все-таки, если вот эти стадии кризисные психологи выделяют, то мы их все как бы проживаем. Просто время, да, перехода от одной стадии к другой у каждого разного. И проживание каждой стадии у всех как бы разное. Я сейчас не помню, чтобы я злилась на кого-то. Ну, это ничего, это еще придет. Это еще будет. Возможно, вы эту стадию просто перешли. Да, вот как бы, может быть, где-то местами вы немножко, да, вот чувствовали что-то такое. Но потом быстренько перескочили. Тобто, є, якщо такое? Люди, треба не чекати однієї стадії, конечно, яка повинна перейти плавно в іншу, а просто може якось хтось так сприймає, а хтось може інакше трошки. Да, то есть, если мы, конечно, работаем над собой, над своими мыслями, над своими эмоциями, то, конечно, мы не будем проживать долго все эти стадии, да, к стадии принятия ситуации, но она уже есть, мы от этого никуда не денемся, но она придет быстрее и легче на самом-то деле. С приводу того, що зараз люди скуповують усе, ну, насправді ж довго сидіти вдома, так? Тому якийсь запас повинен бути. Але це ж не повинно бути так критично, може це теж говорить про наші страхи, і закупити усе, і там на півроку, може, і не треба.
Тогда еще менталитет наших людей, нашей страны на самом-то деле, да, то есть вот этот страх в связи с какой-то вот такой экстренной ситуацией. Плюс тут очень хорошо работают сейчас механизмы большой группы, массовости. То есть все побежали, и я побежал. И неважно, надо это мне, не надо, кушаю я это, не кушаю. Ну вот все скупают, значит, будет какой-то дефицит, да, потому что работает механизм большой группы. А, опять-таки, зачем закупаются? Ну вот действительно, потому что была одна из рекомендаций купить, чтобы там неделю-две не выходить в магазины. Это вот просто, это не из-за того, что будет дефицит какой-то, да, чтобы вы немножко себя поберегли, поберегли своих стариков, да, и не выходили каждый день. Люди ж думают все одно, ну, якщо перекриті зв'язки, так, з міста до іншого міста можна і не дістатися, то, можливо, з іншого міста і не завезуть ту гречку, наприклад, так, чи там ще щось. Тобто люди ж розуміють, що сьогодні вона є, а завтра, ну, хто знає. Так? Ну, я в таком случае говорю, давайте решать проблемы по мере поступления, не доходя до критической точки вот этой паники, да. Но накупите вы эту гречку, но от этого состояние тревоги и страха, оно не уйдет, да, до конца. Найдется на следующий день новый повод для того, чтобы мы начали тревожиться и бояться. Анечка, а что делать, чтобы взагалі позбутися цієї паники? От чи є рекомендації, які, можливо, допоможуть людям, ну, може, помалювати, я не знаю, ну, хтось, може, буде сидіти вдома, чи писати якісь вірші, хто що, хтось може танцювати. Ну, насправді, багато є чим зайнятися, можливо, є особливо хлопці, так, які десь там щось захочуть спаяти. Ну, не знаю, те, до чого не доходили руки, вже багато років, я знаю, що люди справді працювали зранку до вечора і дуже рідко знаходили собі час для того, щоб, може, розгребти якісь завали в себе вдома. Так? Можливо, цим зайнятися, я не знаю. Звісно, я за те, щоб використовувати будь-який кризис як шанс. Кризис равно шанс. Шанс сделать что-то, что ты давно, например, уже, да, собирался, но не доходили никак у тебя руки. Вместо того, чтобы утром вставать и бежать, читать информационные ленты и сводки, сайты там всевозможные, откройте блокнот, тетрадь и запишите просто перечень дел, вот до которых у вас не доходили руки, но вы хотели это сделать. Хотели что-то посмотреть давно, какой-то сериал, какой-то фильм, хотели что-то почитать. Сейчас очень много открывают действительно в свободный доступ психологи, не психологи. Я очень много выставила своих, ну, вебинаров в открытом, бесплатном доступе. Ищите какую-то полезную для себя, ценную и важную информацию, которую вы будете потом использовать уже, да, когда снова вернетесь в русло работы и когда снова не будет времени смотреть ни вебинары, ни что-то поучить, ни что-то почитать. Вот используйте это как шанс, дабы себя немножко, да, там, обучить чему-то, вот, включить этот процесс. А вот эта паника, она не будет заважать вчитись? Бо знаєте, як от добре, коли ми вчимося, тоді, коли ми до цього можемо підійти і підходимо морально. А коли у нас десь там за спиною паніка, а тут ти дивишся цю інформацію, не сприймаєш, і то треба якось заспокоїти там, щоб перейти сюди. Звісно, ну, дуже важливо проговорювати. То есть метод такой, не бойтесь говорить о том, что вам страшно, да, человеку, который, ну, найдите человека в вашем окружении, можно позвонить кому-то, да, можно, если вы живете с кем-то, кто не такой же паникер, как и вы, а более эмоционально устойчив, поделиться своими страхами и переживаниями с этим человеком, то есть проговорить, мне страшно, это нормально, да, я тревожусь, я переживаю. Можно переключать немножко себя, да, то есть если вы понимаете, что вы тревожитесь, и вот это накапливается, вот это идет накопление, переключаем себя, очень хорошо помогают всякие активные действия. То есть Поприбирайте в квартирі і все пройде. Помойте пол, зробіть генеральну уборку, тобто переключіть себе, вже не будете об цьому думати, будете думати о тому, як ви моєте. Тобто можна ще таким способом працювати. Що ще немаловажно, пам'ятайте про своїх дітей. От особливо батьків, включайте осознаного батька, тому що вам страшно, дітям страшніше в два рази. Навіть якщо вони не розуміють, чому вам страшно. Діти дуже достатньо емоціональні, вони це все ловлять. От родителей. А родитель должен быть контейнером для ребенка, контейнировать эмоции детей, а не наоборот.
ребенок mm-hmm. должен стать контейнером для эмоций взрослого. Это неправильно. То есть вы должны учить ребенка, как ему работать с его эмоциями. Да? Если он начинает тоже тревожиться. Ну, если мы бачимо, що діти, ну а зараз, якщо дітей не випускати на вулицю, ну, ми ж всі розуміємо, чим це завершиться вдома, так? Вони будуть сидіти у вас на голові. Ну, це так, як мінімум. А так, то взагалі їм же треба чимось зайнятися, їх треба навчити чомусь, я не знаю, там, з ними може погратися, може щось придумати, для них цікаве. Кожен ребенок чим-то любить займатися. От задача батьків – знайти, що ребенку дійсно подобається більше всього. Любить він грати в комп'ютерні ігри, виділити йому чуть-чуть більше зараз часу. Тобто, да, говоримо. Саме головне, ми говоримо з дітьми, ми нічого не утаюємо, ми говоримо, говоримо і говоримо. Тобто, якщо ребенок любить рисувати, рисує пусть. Да? Тобто, ми завлікаємо. Наша задача – завлечь ребенка. Не так, що ми встали, ребенок ходить по квартирі, і ми ходимо по квартирі з новостними сводками. Да? Угу. Тобто, ні, ми чітко робимо собі регламент, да, там, по времени, хто чим займається, в яке время, коли ми вместе, коли ребенок чим-то сам, коли я чим-то сам займаюся. Тобто, виставляємо пріоритети собі. Тобто, і чому важливо, коли ви це прописуєте, ви вже відвлікаєтесь від угу. всіх мислей. Плюс у вас є чіткий план, що ви повинні зробити. І ви не метаєтесь з сторони в сторону, і не включається вот эта постоянна паніка. Да? Ань, ну наостанок теж хочеться все ж зробити висновок. І насправді ми всі розуміємо, що час ще є, і можливо час для самоосвіти, так? Ми повинні щось для себе зробити приємне у цей період. Не просто думати, боятися, панікувати, а зробити так, щоб було добре і вам, і вашому оточенню. Тому, ну от від вас, будь ласка, поради, так, щоб людина собі от взяла, навіть занотувала. Я це роблю, так, я на це звертаю увагу, а оце от відкидаю. Все. Первое, как бы рекомендации касательно, да, как мы себя ведем санитарно-гигиенически, полностью мы их дотримуємося, да. Второе, що ми можемо зайнятися своїм здоров'ям, то есть пересмотреть, да, питання, правильно питатися. Ми наконец-то займаємося спортом. Фізично включаємо фізичну активність. Хто не любить присідати, пусть потанцює, утром встане. Да? Якщо ми чуємо, що накатує хвиля тривоги, можна включити аутогенну тренування. Все, 3 хвилини вдох, секунд, 5 секунд видох. І угу. отак буквально пару раз, да. Да, так? Вот, да, 3 угу. секунди ми вдихаємо, 5 секунд видихаємо. Немножко все, розслабились, пішли далі займатися ділами. А скільки разів оце? У каждого своє, да. Ви ж смотрите, щоб і там, да, головокружение не началось. Ну, до 5 раз можна буквально, угу. да, немножко подышали. То есть пробуйте эти методы. Кому-то аутогенные тренировки не помогают, а кому-то говорит, круто, фух, немножко расслабился, отдохнул. Все, проводим больше времени, да, с детьми по возможности, поговорим с ними. Если есть возможность выйти погулять, где нет людей, сквер, парк, лес, да, выходим, дышим, гуляем, да, с детём своим. То есть не отпускаем его постоянно целый день гулять со сверстниками, в тесный контакт. То есть и все, помнить, что рано или поздно все заканчивается. Используйте это время сейчас как шанс все-таки, да, выучите какой-то язык, возможно, новый, почитайте что-то новое, придумайте новое блюдо, которое, возможно, потом запатентуете, и оно там просто миллионы соберет. Поэтому, да, вот. Ну, насправді, мені дуже сподобалось от те, що нам треба для себе обрати краще вже шанс. І ось така класифікація паніки, як обирай для себе шанс, це, мені здається, ну, найкраще із того усього можливого, що можна було б придумати. Тому, звісно, треба користуватися тим шансом, який нам зараз є, дався. Так, треба берегти себе, берегти своїх близьких. Звісно ж, ми тримаємося, так, з вами. Тримаємось, ми займаємось собою, ми проводимо добре час і проводимо його спокійно. Звісно ж, треба зважити усі за, усі проти і потім займатися тим, що вам найбільше подобається. Ну що ж, тоді до наступної неділі. Зустрінемось, до побачення.